А, блядь. Немає цього. Що це тут у них? Носилки якісь, короче, блядь. О, та це, блядь, прямо машина з БК. Хто-хто? Ні-ні, ти не зрозумів. Во, диви, старий. Дивись сюди. Бачиш, що там в машині? Що там в машині? Склад БК, блядь, в машині. Бачу. Сука. Давай, проїжджай акуратно, короче. А, от Ванька лежить. Ось Ванька лежить. Воно Ванька сидить, нахуй. А, оце, оцю колону вони... Блять, наші пацани. Так. Да.